Сьогодні судилися представники трьох компаній, які називають себе власниками нерухомого майна підприємства «АМН Транс», що на вулиці Гайовій, 44 в Тернополі. У цій справі сьогодні відбулося два засідання у господарському суді Тернопільської області. Перше з них судове розпочалося о 10-й ранку за позовом представників товариства «КАН Компані» до приватного підприємства «АМН Транс» про визнання права власності на нерухоме майно. На засідання були присутні особи від трьох сторін – представник позивача «КАН Компані» Сергій Мозіль, представник відповідача – керівник підприємства «АМН Транс» Руслан Дрозд, представник третьої сторони «Black Brand Service» Юрій Накельський. На засіданні суддя Надія Андрусик повідомила, що сьогодні від сторони відповідача підприємства «АМН Транс» зареєстроване клопотання про зупинення провадження у даній справі. Відповідач просить суд зупинити провадження у даній справі до перегляду ухвали господарського суду Тернопільської області від 4 квітня 2019 року та повернення матеріалів справи до місцевого господарського суду. У даному випадку ми вважаємо, що господарський суд Тернопільської області повинен був передати нашу апеляційну скаргу разом зі всіма матеріалами справи до Західного апеляційного господарського суду. В зв'язку з цим, відповідно до положень господарського процесуального кодексу України, також практики, яка вже неодноразово по даному питанню була застосована іншими господарськими судами України, ми вважаємо, що дане клопотання підлягає задоволенню. Наша позиція буде короткою. Вважаємо, що на даний момент наявність матеріалів дозволяє подальший розгляд по суті нашої справи, а оскарження одної з ухвал передбачає дослідження апеляційним судом конкретної ухвали. Тому на даний час, якщо є об'єктивна можливість розгляду, якщо ваша честь вважає, що можливо є розгляд справи в подальшому, сторона позивача вважає за можливий подальший розгляд. Я також вважаю, що апеляційна скарга стосується лише ухвали, оскаржувальної, яка, напевно, що я вважаю, що суд передав всі документи, які стосуються саме оскарженої ухвали до Західного апеляційного суду. Тому я вважаю, що всі немає об'єктивної неможливості розгляду даної справи. Тому прошу відмовити і продовжити розгляд. Дякую. Після 10-хвилинної перерви суддя оголошує ухвалу. Господарський суд ухвалив клопотання приватного підприємства фірми «МН Транс» вже з номером від 14 травня 2019 року про зупинення провадження у справі задоволено. Зупинити провадження у справі номер 921/33/19 до закінчення перегляду західним апеляційним господарським судом апеляційної скарги приватного підприємства фірми «МН Транс» від 9 квітня 2019 року, поданої на ухвалу господарського суду Тернопільської області у справі 221/33/19 від 4 квітня 2019 року про повернення зустрічної позовної заяви приватного підприємства фірми «МН Транс» без номеру від 9 квітня 2019 року. Направити матеріали справи 221/33/19 на адресу суду апеляційної інстанції. Засідання прокоментувала сторона відповідача – підприємства «АМН Транс». Справедливості добиваємося, що буде одне засідання після цього, і подивимося, як вже після того засідання, куди воно буде повернуто. Ми хочемо, щоб все було справедливо і все згідно законодавства. Судовим засіданням ми задоволені, оскільки суддя зупинила розгляд даного провадження, допоки не відбудеться і не вирішиться наша справа з апеляційною скаргою в апеляційній інстанції. Представники позивача, товариства «КАМ Компані» та третьої сторони – компанії «Black Brand Service» засідання не коментували. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. Об 11:30 розпочалося досудове засідання за позовом компанії Black Brand Service до підприємства «АМН Транс» про визнання права власності на нерухоме майно цього підприємства. Суддя озвучила ухвалу клопотання про колегіальний розгляд справи, яке 10 травня подав відповідач – фірма «АМН Транс». Оскільки на даний час між сторонами існує спір щодо об'єкту нерухомого майна, дослідження фактичних обставин справи вимагає вивчення і надання засторонньої оцінки значному обсягу доказів, поданих учасниками справи на підтвердження заявлених вимог заперечень, враховуючи характер спору, обставини справи, норми статті 33 Господарського процесуального кодексу України з метою всебічного повного об'єктивного її розгляду суд дійшов висновку про доцільне задоволення клопотання відповідача і призначення кримінального розгляду даної справи. У зв'язку з цим та керуючись статтями 33, 32, 34, 234,
235 ПК України. Суд ухвалив призначити колегіальний розгляд справи номер 921-166-19. Склад колегії суддів з розгляду справи визначити в порядку, встановленому статтею 32. Суддя повідомила, що всі сторони про склад суддівської колегії будуть повідомлені ухвалою. Представники позивача та третьої сторони Can Company засідання не коментували. Прокоментував засідання адвокат відповідача підприємства AMN Trans Андрій Гуцалюк. Господарський процес передбачає доволі стислі розгляди справи, а саме 2 місяці. Тому ми вважаємо, що суддя одноособово протягом такого короткого періоду часу не зможе повністю оцінити всі матеріали, тому ми клопотали про те, щоб справа розглядалася в складі 3 суддів. Сьогодні це клопотання суд задоволив, тому сьогоднішнім засіданням ми задоволені. Представники позивача компанії Black Brand Service та третьої сторони товариства Can Company, які були присутні, засідання не коментували. Руслан Дрозд повідомив, що 14 грудня 2018 року невідомі в масках захопили територію підприємства AMN Trans і представилися працівниками приватної охоронної фірми. За його словами, очолював групу чоловік, який називав себе новим власником компаній Black Brand Service та Can Company, які зареєстровані на жительку Донецької області. Як каже Руслан Дрозд, вдруге люди, які представлялися новими власниками фірми, зайшли на територію AMN Trans 1 лютого 2019 року, а 31 січня на вулиці Гайовій, 44 в Тернополі відбувалася навчальна спецоперація поліції «Грім», повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, там працювали 70 правоохоронців, зі сторони громадськості було 40 осіб. Тоді Руслана Дрозда та Євгена Короля впустили на територію фірми. Як повідомив Олександр Богомол, поліція виявила підроблені документи щодо власності підприємства та відкрила кримінальне провадження. Підприємство AMN Trans було зареєстроване 24 березня 1998 року. Це підприємство надає такі послуги – вантажні та автомобільні перевезення, виробництво приладів та автотранспортних засобів, надання в оренду нерухомого майна.